Маріанна Смбатян завершує роботу над черговою картиною. Деякі з улюблених полотен самої авторки висять на стінах її кімнати, а поруч – нагороди за різноманітні творчі здобутки. Колись перемога у конкурсі дитячого малюнка надихнула її стати художницею. Ураховуючи той момент, що я завжди не вміла ходити, а мені всього багато чого хотілося, коли я чогось хотіла, я це починала малювати. Тепер Маріанна влаштовує персональні виставки, а також викладає малювання дітям і дорослим. Та це далеко не єдина її діяльність. Дівчина пише статті для газети і спробувала себе у ролі телеведучої, пройшовши практику на Суспільному. Стала моделлю для колекції інклюзивного одягу. І попри таку зайнятість, завжди знаходить час для свого великого хобі – театру. Ти справді думаєш, що в мене може вийти? Звичайно. Головне, ти повинна повірити в себе. Але... Ніяких але. Ти все зможеш, якщо тільки трішки постараєшся. 7 років тому Маріанна почала писати п'єси та зібрала театральну трупу. До неї увійшли актори-аматори та члени клубу для активних людей з інвалідністю «Рівні можливості». Таку назву отримав і театр. Наша героїня не лише пише сценарії, а й є режисеркою та акторкою у своїх постановках. Я вважала дуже поганим те, що у нашому суспільстві такий погляд, що людина з інвалідністю – це людина, яка нічого не може. Я хотіла доказати інше. Я хотіла доказати, що ми теж можемо бути талановитими і на рівних зі здоровими людьми грати. Після успішних прем'єр у Запоріжжі театральна трупа побувала на гастролях у Львові, а зараз актори репетирують новий спектакль.